Доброго дня, друзі! Мене звуть Ірина Калініченко, я директор з персоналу групи компанії Ліком. Ліком – це один із провідних дистриб'юторів на ринку FMCG України. І сьогодні хочу поділитися з вами, як у нас реалізований кейс «База знань» і що ми робимо з тією базою, щоб залучати і розвивати свій персонал. Наш Ліком-хаб – це не тільки про навчання співробітників. Для нас це територія можливостей для співробітника і, власне кажучи, для його розвитку. Якщо говорити про це, база знань у нас має величезну кількість рубрик, і вони постійно з'являються нові ідеї, постійно поновлюються, розширюються. Ну і одною із таких рубрик є книги. У нас величезна бібліотека, понад 30 категорій книг різноманітних. Це книги бізнес-література, менеджмент, комунікація, мотивація, нетворкінг, ораторське мистецтво, просто художні якісь книги. На будь-який смак людина може для себе знайти книгу. І що цікаво, що читання книг є там невід'ємною частиною, наприклад, індивідуальних програм розвитку. У кожного менеджера в програмі розвитку на рік обов'язково є прочитання книги, і то не просто прочитання. Після прочитання співробітник має надати рецензію на цю книгу, яка закріплена в індивідуальній програмі розвитку, і прописати 2-3 ідеї, які він взяв в цій книзі і може використовувати в своїй професійній діяльності. Таким чином ми привчаємо людей не просто читати книги, а ще й використовувати їх і поради, і їх ідеї для своєї роботи. Якщо говорити про базу знань, то у нас ще є така категорія, як фільми. І фільми в нас теж розділені за рубриками, так як і книги. І ми даємо такі підбірки фільмів. Це може бути там фільми про бізнес. Ну, наприклад, там підбірка кращих фільмів року. 7 фільмів для релаксу і легкого відпочинку. Перед вихідними зазвичай ми публікуємо таке. І ми дуже часто звертаємося до наших співробітників і просимо, щоб вони нам радили якісь книги або фільми, які зачепили їх. Інколи співробітники надають прямо цілий перелік і цілу таку підбірку своїх улюблених. Інколи вони дають пораду прочитати або передивитися 1-2 фільми. І тоді вже ми підбираємо якусь підбірку, яка схожа тематично, і даємо нашим співробітникам. Хочу розказати вам про дуже цікаву категорію. Це категорія, яка називається «Історії успіху». Ми привчаємо людей про те, що немає нічого неможливого. Якщо ти щось задумав, поставив собі мету і вперто йдеш до її реалізації, то це можна реалізувати дуже легко. Ну, якщо не легко і з складностями, то принаймні це можливо. І таким чином у нас близько 15 публікацій в минулому році вийшло з історіями успіху якихось грандіозних компаній, які починали з чогось дуже простого і маленького. І це все зробили прості люди. Ми також звертаємося до співробітників, інколи самі гарні історії шукаємо, щось, що нам самим цікаво, і ми вважаємо, що можна порекомендувати людям ознайомитись. Одна із останніх історій про те, як Джакомо Мора зробив популярним білий трюфель. І люди відгукуються, вони пишуть про те, що їм цікаві такі історії, а ми хочемо, щоб наші люди розуміли і вірили в себе і в свої можливості. Крім того, у нас є така рубрика, яка називається «Ментальне здоров'я». Наше переконання глибоке, що турбота про себе і свій емоційний інтелект, вона сьогодні прирівнюється десь до розвитку певних якихось професійних компетенцій. І на сьогоднішній день вміти себе заспокоювати, релаксувати, якісно відпочивати – це дуже важливі функції. Тому ми таку зробили рубрику і даємо поради, як це робити, даємо певні методики. І вважаємо, що ця категорія дуже популярна, і тому регулярно її поновлюємо. Ну і наостанок підкасти. Чому ми використали їх? Ну, по-перше, це теж можливість розвивати певні компетенції в коротких якихось відео. А по-друге, ми працюємо з торговою командою. Торгова команда – це люди, які пересуваються постійно на автомобілі. І, відповідно, для них такий формат, як аудіо, прослуховування його під час того, як вони рухаються, він дуже зручний. Тому і ще така рубрика.